правильно було. Прямо, щоб нас зайти сьогодні. Нагородження після того буде центр. Ні. Щастя вам, здоров'я, довгих років життя. Нехай 68-ма переможна весна принесе вам на крилах буйних вітрів з букетами верболозу і первоцвіту, з першими громовими дощами і сонячними днями багато радості і щастя в кожну оселю і кожне серце. Шановні учасники марш-параду, маю приємну нагоду від імені обласної державної адміністрації привітати вас з Святом Перемоги, з 9 травня. Побажати вам всього самого найкращого, а основне – це здоров'я, щастя, успіхів, миру і злагоди вам і вашим сім'ям. Відкриває марш-парад духових оркестрів загін барабанщиць. Микола Киселиця! Керівник Петро Гешко! Ветерану! Патріоту духової Петру Гешко, дні юних музикантів. Вітаємо колектив музичної школи селища Путили. Керівник Василь Фрасенюк. Музиканта Костянтина. Вітаємо вихованців. Організатора багатьох оркестрів області
Михайла Березовського. Зустрічаємо оплесками.